Українці мають право вимагати перерахунку тарифів за останні 3 роки. Окружний адмінсуд Києва визнав незаконною та неконституційною постанову Кабміну про підвищення тарифів у 2016 році. Аби не переплачувати за газ, тепло та гарячу воду, споживачам слід написати заяву на адресу підприємства, що надає послуги, а в разі відмови в перерахунку – судитися. Про це заявив очільник парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Я буду вам у цьому допомагати. На моїй сторінці у Фейсбуці є чітка інструкція, як скласти відповідний позов, що в ньому написати і як добитися повернення цих грошей. Робіть це негайно, аби ці гроші не спіткала доля вкладів СРСР, пільг дітям війни і інших соціальних виплат, які не надала держава. Давайте разом добиватися тепер вже фінансового відшкодування. Разом обов'язково переможемо. Навіть нафтогазову мафію.